Розпочати процедуру імпічменту Трампа закликали 10 американських міст. Органи самоврядування вже направили відповідну резолюцію Конгресу. Раніше активісти вимагали розслідувати факти російського впливу на адміністрацію президента, бізнесові справи Трампа і ймовірне втручання під час виборів 2016-го. Згідно з процедурою, імпічмент може розпочати тільки Палата представників і тільки за рекомендацією юридичного комітету. Must pay more.